звичайну питну воду з централізованої водопровідної мережі продають у 4 водоматах Тернополя. З загиблим в російсько-українській війні бійцем Святославом Цебринським попрощалися в Тернополі. Тернополяни та переселенці прибирали парк Загребелля в Тернополі. Це один з 4 водоматів у Тернополі, який продає воду з централізованої водопровідної мережі. Їх під час контрольної перевірки виявили фахівці комунального підприємства «Тернопільводоканал». Про це розповів фахівець із зв'язків з громадськістю Антон Федорців. Вони є різні за своєю конструкцією, є якісь такі маленькі, скажімо, такі як поштові скриньки колись були завеликі. От якраз на них ми звернули увагу, тому що тут відразу зрозуміло, що в ньому не зберігається вода, що він звідкись її бере. І от ми виявили таких, це є проспект Бандери, вулиця Патріарха Любомира Гузара, вулиця Романа Купчинського і на бульварі Тараса Шевченка. На цих водоматах немає жодних фільтрів, тобто вони просто під'єднані до мережі. Тернополянка Ірина Гулей набирає воду з водомата на бульварі Тараса Шевченка. Пише, що гірське джерело, що це очищена, гарна питна вода. Що з крану вона хлорована, не очищена, звичайно, не є корисна. І тим паче для дитини. І в мене маленька дитина, син, і я готую їсти на цій воді, яку набираю. Ми її вживаємо як питну воду кожного дня. Про те, що цей водомат подає воду з міського централізованого водопроводу, чує вперше, каже жінка. Я цього не знала ніколи, все думала, що це дійсно, як пише на цих автоматах, що вона очищена, ні, не знала, це мене шокувало. Ми поспілкувалися з підприємцем, який встановив водомат на бульварі Шевченка. Чоловік не назвався, спілкуватися на камеру відмовився. За кадром розповів, дійсно бере воду з централізованої водопровідної мережі. У власному господарському приміщенні встановив систему багаторівневої очистки. За словами підприємця, обладнання дороговартісне, тож і вартість води відповідна. Те, що підприємці продають воду з водопровідної мережі, не є порушенням, розповідає Антон Федорців. Адже власники водоматів встановили лічильники на воду і оплачують за послуги водопостачання та водовідведення. Тут скоріше йдеться про якусь морально-етичну складову. Для чого там платити гривню 50 чи гривню 70, 2 гривні за літр води, якщо Тернопільводоканал цю ж воду подає до осель тернополян і вартість кубометра, тобто тисячі літрів, це 17 гривень 58 копійок. Тобто якщо взяти літр, це менше 2 копійок. Чи не порушують підприємці права споживачів, продаючи водопровідну воду дорожче, ми запитали у фахівців Держпродспоживслужби, які моніторять стаціонарні пункти розливу води. На сьогоднішній день на території міста Тернополя офіційно зареєстровані 4 суб'єкти підприємницької діяльності, які розміщують біля 200 водоматів, пунктів розливу питної води, які контролює Держпродспоживслужба. Якщо це вода дійсно з централізованого водопостачання, ми можемо говорити, що вона контрольована. Інше питання, що встановлення самих водоматів – це є незаконна діяльність, і незаконний бізнес, і незаконне збагачення, тобто вода в крані це одна ціна, а людям продають за відповідно зовсім в багато разів більшу. Питання, що не самовільно встановлення ці пункти розливу, питання більше до правоохоронних органів, до органів місцевого самоврядування. За коментарем з приводу розміщення водоматів та продажу там води з централізованої мережі, ми звернулися до міської ради. Однак наразі відповіді не отримали. У муніципальній інспекції нам повідомили, інформації щодо самовільно встановлених водоматів до них не надходило. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. На Тернопільщині продавали зброю та боєприпаси, ввезені з зони бойових дій. Організував торгівлю 47-річний житель Верхньодніпровська Дніпропетровської області разом із 3 чоловіками. Під час спецоперації їх затримали працівники СБУ та Нацполіції. Про це повідомив речник обласного управління СБУ Петро Королюк. Засоби ураження він планував збувати у декількох областях заходу України. Серед його клієнтів могли опинитися представники криміналітету. Але наші оперативники, спільно зі слідчими Національної поліції, своєчасно запобігли потраплянню трофейної зброї до рук злочинців. Обшуки провели в 3 областях України – Тернопільській, Івано-Франківській та Дніпропетровській.
оперативники Служби безпеки України вилучили понад 40 артилерійських снарядів, ручний кулемет Калашникова, 2 автомати, 8 гранатометних пострілів, 9 корпусів ручних гранат із запалами до них, майже 1500 набоїв різних калібрів, а також детонатори та значну кількість вибухових речовин. Усю вилучену зброю та боєприпаси віддали на експертизу. Після цього мають вирішити, чи передавати її для потреб Сил оборони, каже Петро Королюк. У межах кримінального провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України організатору злочинної мережі вже повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За незаконне поводження зі зброєю йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Зараз правоохоронці намагаються встановити усіх людей, які причетні до продажу зброї. Із загиблим в російсько-українській війні бійцем Святославом Цибринським прощаються у Тернополі в Домі печалі. Чоловікові був 31 рік. Він із Великої Березовиці. Був командиром гармати самохідного артилерійського дивізіону. Загинув під час виконання бойового завдання у Роботиному Запорізької області. Як головкомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Грамоту пошани та скорботи вручили рідним загиблого бійця. Попрощатися зі Святославом прийшов його побратим Дмитро Мехін. Нас разом призвали. Ну, скільки я його знав? 17 місяців. Веселий, завжди самий перший він був. Не думаю, він завжди мені казав: Дмитро, зустрінемося з тобою, як то кажуть, будемо гуляти перемогу. Але перемогу не таку, як він приїхав в рубі. Що тут зробиш? Війна є війна. Згадує загиблого його сусідка Галина. Ніколи так не пройшов, щоб він не заговорив. Дуже привітний був, дуже добра людина була. За словами Галини, у загиблого залишилися дружина, донька, мама і молодший брат. Поховали Святослава Цибринського на Алеї Героїв Миколинецького кладовища. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Комітет виборців України проаналізував видатки з бюджетів найбільших міст України на допомогу ЗСУ. Результати дослідження опублікували на своїх ресурсах 18 серпня. Ми взяли 40 найбільших українських міст, найбільших за населенням. Це, відповідно, всі обласні центри, плюс деякі просто великі міста, наприклад, Бердичів, Другобич, інші, які не є обласними центрами. В результаті ми надіслали міським радам запит на інформацію, в якому запитали в них про те, наскільки фінансово вони допомагають Збройним силам. Зокрема, ми говорили в першу чергу про кошти з бюджету. Ми вважаємо, що 10 мільярдів гривень, які витратили за час війни на допомогу ЗСУ, міста загалом, які потрапили в наше дослідження, це досить солідна цифра. Хоча, звичайно, відсотку витрат, є певні питання до окремих рад. Тут швидше можна виділяти навіть не аутсайдерів, а тих, хто іде, так би мовити, хто демонструє більші результати. Наприклад, місто Хмельницький, в якого 1 мільярд витрат, це дійсно дуже серйозний результат. Місто Чернівці невелике, але там понад 300 мільйонів гривень допомоги. Однак є міста, які вказали значно менші суми витрат, серед них Івано-Франківськ та Тернопіль. У відповіді на запит Тернопільська міська рада зазначила суму в 75 мільйонів гривень витрат на сектор оборони. Ми звернулися до міської ради, керівниця прес-служби Мар'яна Зварич пояснила так. Ці цифри не можна брати як за загальну цифру, тому що допомога, яка надається містом Тернополем, нашої Тернопільської міської ради, Тернопільської громади, набагато більша. Перше, в нас є масштабна допомога від міст-побратимів, від громадських і благодійних організацій. Також вони не враховують ту допомогу, яку надає і в тому числі міська рада сім'ям захисників наших військових, наприклад, в місті Тернополі. Тернопільська міська рада, одна, можливо, із небагатьох, можливо, чи не єдина, забезпечила повністю безкоштовним харчуванням дітей-захисників. Сума цих витрат лише для забезпечення безкоштовного харчування становить близько 20 мільйонів гривень. Також, за словами Мар'яни Зварич, не враховані витрати з міського бюджету на мобільну стоматологію, яка надає стоматологічну допомогу бійцям на передовій. Аналітик Денис Рибачок пояснив, що текст запитів на інформацію всім міським радам надсилали однаковий.
Частково проблема може бути в тому, хто як, в яких міських радах підійшов, наскільки сумлінно до опрацювання цього запиту. В Тернопільській міській раді могли зазначити, якби вважали за потрібне, і таку інформацію, про яку вони зараз говорять, але ну, вони чомусь цього не зробили. Одне з питань в нашому запиті, воно досить чітко, чорним по білому написано, і якраз воно стосувалося того, скільки саме бюджетної допомоги отримують і військовослужбовці, і члени їх сімей. Станом на зараз видатки Тернополя не є значними в порівнянні з іншими містами. Наприклад, таке місто як Бердичів, яке, очевидно, є меншим за розміром за Тернопіль, і за статусом за Тернопіль. Бердичівська міська рада відзвітувала, що витратила близько 100 мільйонів гривень. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. В парку Загребелля влаштували акцію зі збору сміття. У ній взяли участь учасники проєктів, волонтери та працівники тернопільського Карітасу, переселенці та жителі міста. Про це розповідає координаторка проєктів Карітасу Аліна Муц. Сьогодні ми вже от понад 2 години прибираємо парк Загребелля. Ми спостерігаємо, що є дуже багато сміття. Це і пластик, це і скло, бутилки, папір, тобто це відходи різні відходи. Марина Трубаєва переїхала з Харкова. Каже, хоче допомогти прибрати Тернопіль. Ми зараз намагаємося почистити парк від сміття. Дуже багато тут накидали. Ну, як так можна, не знаю, треба все ж таки підтримувати чистоту. Сортуємо окремо пластик, окремо скло і окремо інше сміття, там пляшки, залізні банки, фантики. Аліна Муц розповідає, в акції взяли участь 50 людей. Приєднатися могли усі охочі. Зібралися в парку Загребелля учасники проєктів «Карітас», наші волонтери, а також і працівники. І, звичайно, наші люди, які реєструвалися у формі, яка була доступна на нашій Facebook-сторінці. Прибирання парку ініціював молодіжний рух «Let's do it Ukraine». Координатор руху Андрій Стасишин розповідає, що робитимуть із зібраним сміттям. Яке сміття буде забиратися на сортувальні станції, відповідно, яке буде сортуватися, і все остальне сміття буде вивозитися житлово-комунальним господарством. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Ремонтують 2 балкони Центральної міської бібліотеки. За словом виконувачки обов'язків директорки Центральної міської бібліотечної системи Оксани Лихіцької, такий ремонт вимушений, бо балкони в аварійному стані. Понад 100 років йому є, і ви бачите, що наш будинок взагалі один, напевно, із найяскравіших, тому що в нього не тільки є вхідний парадний вхід, але ще бокова така арка, куди, можливо, в'їжджали карети, можливо, в'їжджав транспорт якийсь. Ось, і балкони автентичні, вони не були зруйновані, слава Богу, 2 світовими війнами. Вони залишилися, але, на жаль, на сьогоднішній день вони перебувають в аварійному стані. І, можливо, колись хтось їх ремонтував, але до сьогодні ми не пам'ятаємо, щоб це були якісь ремонти сучасні. Оксана Лихіцька каже, будинок, де знаходиться бібліотека, збудований у 1910-х роках і є пам'яткою архітектури місцевого значення. Вони дуже пошкоджені зверху, вони дуже пошкоджені, ви бачите, що втрачена абсолютно ліпнина знизу, якщо глянути на цей. Тобто це не тільки йде аварійний ремонт, а ще буде і реставраційний ремонт, який ми хочемо відновити його автентичність, його красу і повернути цю красу місту. Це є оригінальні балкони, які знаходяться до цього будинку, і, на жаль, вони за час вже свого існування вони дуже пошкодилися і зараз знаходяться в аварійному стані. Ну і зважаючи на ті події, які відбулися недавно у Львові, відбувалися в інших містах, коли рушилися балкони, то ми дуже переживали за те, щоб, не дай Боже, не сталося такого в нас. За словами Оксани Лихіцької, з міського бюджету на ремонт 2 балконів виділили 300 тисяч гривень. До 31 жовтня планують завершити. До цього часу зупинку громадського транспорту перенесли на 35 метрів. Тепер транспорт зупиняється поблизу центрального універмагу. Ми запитали людей, як вони ставляться до змін. Я не бачу якоїсь різниці, там, куди би не перенесли зупинку, все одно зручно добратися. Я думаю, що це не так і далеко її перенесли. Ніби дискомфорту нема. Між першим всі ж було гарно, правда. Бо треба змиритися, що трошки є некомфорту. Тетяна Панченко, Андрій Мід, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.